партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, Оксана Ковальковська. У народному календарі 13 липня – День Полупетра. Також сьогодні вшановували пастухів і тварин. А якою погода буде 13 липня, зараз же дізнаємось. Добрий день, мене звати Юра. Прогноз погоди на 13 липня по області – хмарна погода з проясненнями. Короткочасні дощі, грози, вдень подекуди град. Вітер західний, вдень місцями пориви, температура повітря вночі 7-12 градусів, вдень 16-21 тепла. Передаю привіт всім своїм друзям і рідним. Доброго дня, мене звати Василь Яскевич, і я хочу вам прочитати прогноз погоди на 13 липня. По місту – хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, гроза – вдень град, вітер західний – вдень пориви, температура повітря вночі 9-11 градусів, вдень 18-20 градусів тепла. За спостереженнями, якщо комарі мошки дуже кусають, буде дощ. І до нього, якщо бджоли літають близько своїх вуликів. Бажаю вам лише хорошої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.